Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 1 глава, з 35 по 44 вірш. Уранці ж іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов Ісус на самоту, і там молився. Та Симон, і ті, що були з ним, поспішили за ним. Знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо де-інде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і вганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його, та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І змилосердився Ісус, простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа відійшла від нього, і став він чистий. Звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священникові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів би Мойсей їм на свідоцтво». Сьогоднішній уривок, він є продовженням розповіді про те, як Христос розпочинає свою діяльність. Він лише в Євангелії Марка недавно був в пустелі і тепер приходить в Капернаум, де, власне, робить дуже дивні речі. Зцілює перед тим те, що Петра, потім до нього приносять недужих, біснуватих. Тобто Христа слава починає поширюватися про те, що він великий чудотворець, чоловік Божий, який робить дуже великі діла. Але дуже цікаво, що розпочинається цей уривок з того, що Ісус, коли ще темно, ще ніч, лише рухається до світанку, він йде молитися. І, власне, ця важливість молитви в його діянні, вона залишається дуже ключовою також і для Марка. І що цікаво, що Симон і інші апостоли, вони спішать до нього. Проте вони немовби намагаються Христа розвернути знову, повернути радше, знову до людей показати, що ці люди потребують, щоб їх зцілити, щоб дати їм надію. Проте Христос їм нагадує, що насправді його мета приходу є щось набагато більше. Так, людські страждання – це дуже важлива частина його діяльності. Він намагається людині допомогти, особливо тим, хто до нього приходить. Але найважливіше – це йти проповідувати, бо на це він прийшов. Тобто Христос пригадує і собі, і учням, і всім нам, що це оголошення слова, воно залишається найважливішою частиною діяльності церкви. Але що цікаво, що тепер, окрім цього, що він іде і проповідує, до нього приходить прокажений. Тут відбувається дуже таке цікаве, немовби представлення людини. Людини, котра, знову ж таки, згідно законів, виключена з суспільства, вона не може наближатися, але цей чоловік, немовби, проломує цю межу, цей бар'єр, він приходить до Христа і просить його. І що цікаво, що він ставить це прохання через таке запитання: якщо хочеш, то можеш мене очистити. Тобто він волю Христа ставить в центр свого прохання. І що цікаво, що Христос йому не відповідає, а його торкається. Це теж дуже цікаво, тобто що ця проповідь, вона може бути вчинена через дуже різні способи. Це може бути слово, яким промовляє проповідник, в даному випадку Христос, а може бути доторк до того, хто страждає, і того, кого бояться всі. До нього не доторкаються, бо всі розуміють, що можуть підчепити, отримати цю хворобу. І тому це завжди дистанція. Натомість Христос ламає цю дистанцію і каже, що так, будь чистий. Тобто очистися і повернися назад до суспільства. І що цікаво, що в грецькому тексті хвороба ця зображена як щось зовнішнє, котре немовби було з людиною, і коли Христос його зціляє, вона відходить від нього, вона його полишає. І після цього він, знову ж таки, нагадує йому про обов'язок піти до священника, принести жертву, тобто таким чином виконати всі ті формальні умови, які були передбачені тим часом. Таким чином в цьому уривку ми бачимо декілька важливих акцентів. Акцент на молитві, приватній молитві, коли ще темна ніч, так би мовити, коли тебе ніхто не бачить, наголос, власне, на цьому проповідуванні і на доторку, котрим Бог торкається всіх страждаючих. І через цей доторк, власне, ще більше дає їм, аніж будь-чим, будь-яким словом, будь-якоюсь іншою порадою. І так Христос, власне, цього чоловіка виводить, так би мовити, з цієї темряви і вводить його до світла життя.
Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрями життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.